Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Спочатку коротко про головне. 5 перевізників Тернополя запропонували підвищити ціну в маршрутках. 9 гривень готівкою, 8 електронним квитком, 7 карткою тернополянина. Взявши просту арифметику, співвідношення долара, ріст паливно-мастильних матеріалів і так далі, можемо бачити, що проїзд зараз мав би коштувати 12 гривень. У Тернополі на території Управління Служби безпеки України освятили пам'ятну стелу 27 загиблим за Україну працівникам СБУ, в тому числі полковнику Руслану Муляру. Сьогодні ми всі подивились в очі дітям, двом синам, дочці Руслана. Ми в черговий раз клянемось, що ми виконаємо свій військовий обов'язок до кінця. У Тернополі люди із порушенням зору організували концерт з нагоди Міжнародного дня білої тростини. Його відвідали 60 незрячих. Програмі – це вільна тема, там і про Україну, і про молитву. У Тернополі відбулися громадські слухання про підвищення тарифів на проїзд у міському транспорті. 5 перевізників запропонували підвищити ціну в маршрутках. 9 гривень – готівкою. 8 – електронним квитком, 7 гривень – карткою тернополянина. У тролейбусах 8 гривень – готівкою, 7 гривень – електронним квитком і 6 гривень – карткою тернополянина. На громадські слухання прийшли майже 100 осіб. Це «Тернопільелектротранс». Об 11-й годині у приміщенні цього комунального підприємства розпочалися громадські слухання. Там і теж мусять, якщо є запитання, а я думаю, що вони є. Взявши просту арифметику, співвідношення долара, ріст паливно-мастильних матеріалів і так далі, можемо бачити, що проїзд зараз мав би коштувати 12 гривень. Ми звернулися до міської влади з проханням хоча б втримати цей вид діяльності на плаву, тобто ми попросили 8 гривень. Інакше, просто ви вже бачите, ряд маршрутів пропало, і вже на межі ще декілька маршрутів, щоб просто закритися. Я фактично чекаю вже на цей тариф рік часу, так? І нам постійно його обіцяють. Відповідно, я своїм водіям говорю, хлопці, зачекайте ще трошки. Тобто скажіть, в якійсь мірі, я вам казав, що ми надаємо послуги, так, людям, але, звичайно, ми бізнесмени, ми також хочемо щось заробити, так? Якщо я заробляю менше, ніж середньостатичний тернополянин автобусом, уявіть собі, так? То для чого мені цей бізнес? Завжди він виїжджає в районі 4 машин кожен день. Чому? Тому що вони реально старі і їх треба ремонтувати кожен божий день. За словами Ігоря Мединського, соціальні пільги, які діють зараз, залишаться без змін. 6, 7, 8 – це тролейбус, 6 – це персоніфікований квиток тернополянина. 7 – це ці неперсоніфіковані квитки, які ми купуємо по 20 гривень, а 8 – це готівка. Чому 8 готівка? Ну, вона підтверджена, але ми дуже хочемо, щоб люди купили електронні квитки і все ж таки, щоб ми бачили реальнішу, більш реальну картину. В автобусах 7, 8, 9, тобто 7 персоніфікований, 8 неперсоніфікований і 9 – це цей. Готівковий. Знову ж таки, щоб люди побачили, 9 днів я собі куплю чи вироблю персоніфікований квиточок і я буду їздити по значно дешевше, навіть на 2 гривні дешевше персоніфікований. Далі учні, студенти будуть їздити за 50% від вартості проїзду. Якщо в електротранспорті нижній тариф 6 гривень, тобто то 3 гривні учень-студент. Якщо 7 гривень в автобусі, то 3,50 для учня-студента. І всі пільговики, які користувалися до цього часу пільгами, необмеженою кількістю з 10-ї години в маршрутному таксі, так і будуть користуватися. Жодних змін в цьому відношенні не буде. На громадські слухання прийшов член громадської організації «Центр локального розвитку» Іван Рудакевич. Івано-Франківськ – 3 гривні, Чернівці – 3,50, Луцьк, Рівне – по 3 гривні. Саме найцікавіше – Полтава, вересень з 4 гривень знизила до 3 гривень. Івано-Франківськ, Рівне, Луцьк – це не є такі багаті міста, це такі самі середнячки, як Тернопіль. Вони знаходять цей ресурс, вони вміють якось керувати. Чому Тернопіль такий бідний серед них виходить? То перший транш 600-800 тисяч, який нам Обленерго виставляє, ми не заплатили на сьогоднішній день, боргуємо. Виплата заробітної плати, ми маємо давати аванс. Ми тільки недавно закрили попередню заробітну плату. Заборгованість по податках вже досягає 4 мільйони гривень.
Якщо не буде коштів, то зимою тролейбус просто не вийде. Підприємство в місяць збирає в межах 2,5 мільйони гривень. Але тепер добавте, 4,5 добавити 1,8 мільйона за електроенергію, яка сума виходить, і добавте 1,5 мільйона за пільговика, що компенсовують, і 2,5, що ми збираємо. Оце є щомісячний дефіцит. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів, новини. Чи піднімуть тарифи на проїзд, мають вирішити на виконкомі Тернопільської міської ради. Коли це питання винесуть на виконком, поки невідомо, розповіла прес-секретар міськради Мар'яна Зварич. Зазначу, що зараз вартість проїзду у Тернополі складає готівкою 5 гривень у маршрутках, 4 у тролейбусах. При розрахунку карткою тернополянина або електронним квитком на гривню дешевше. Востаннє тариф на проїзд у тролейбусах підняли 2 січня цього року, коли міська рада ввела диференційований тариф на проїзд. Тоді для пасажирів, які не виготовили соціальної картки тернополянина чи не придбали електронного квитка, ціна за проїзд зросла із 3 гривень до 4. Сьогодні о 14-й годині у Тернополі на території обласного управління Служби безпеки України відкрили пам'ятну стелу 27 загиблих за Україну працівникам СБУ. В тому числі полковнику Руслану Муляру, який загинув 26 травня 2018 року на сході України. Стелу виготовили за кошти волонтерських організацій та ветеранів СБУ. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Пам'ятну стелу встановили на внутрішній території обласного управління Служби безпеки України. На ній зображений військовослужбовець у камуфляжній формі. У лівому кутку надпис «Душу й тіло ми положимо за нашу свободу». На церемонії освячення стели, виготовленої за проектом тернопільського архітектора Данила Чепіля, прийшли рідні полковника Руслана Муляра, дружина, діти, сестри, а також друзі, співробітники, духовенство. Присутні хвилиною мовчання вшанували усіх загиблих в зоні АТО співробітників Служби безпеки України. Сьогодні ми всі подивились в очі дітям, двом синам, дочці Руслана. Ми в черговий раз клянемось, що ми виконаємо свій військовий обов'язок до кінця. І в цій війні з жорстким підступним агресором ми переможемо. Ми дійдемо до кінця. Як треба, покладемо своє життя. Дружина загиблого полковника Руслана Муляра розповіла, сини часто запитують про батька, бо теж хочуть стати військовими. Їх дуже цікавить, бо питають, що потрібно для того, щоб поступити на службу далі в управління, отримати військову освіту, йти по стопам батька, щоб захищати державу. От що робив тато, який він був, як він. Це їхні мрії, вони повинні здійснювати. Я не думаю, щоб чоловік забороняв. Людмила Савків каже, брат був героєм. Оскільки батько все забороняв, але він ходив на футбол тайком. Для нього спорт – це був все. Мабуть, і пішов органи робити СБУ. Теж свій час дуже футболом марив. Оскільки батько все забороняв, але він ходив на футбол тайком і став мужнім мужчиною, який захищав Україну все-таки. Ми за ним сумуємо. Батька нема, мати є. Вона з причини здоров'я вона не прийшла. І все-таки він залишиться як герой для нас як герой. Пам'ятаючи Руслана Муляра і його колеги. Дуже прикро, що такі офіцери відходять в той світ, що ми можемо говорити про їхній подвиг тільки після того, коли стаються такі гіркі події, як сталося в травні цього року, коли він разом зі своїм побратимом були під артилерійським обстрілом і загинули, захищаючи Україну. Я вважаю, що слід, який вони залишили на цій землі, є гідним і наслідування, і пам'яті тих людей, заради кого вони віддали своє життя. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини.
Зазначу, Руслану Мулеру було 43 роки. У 1997-му він закінчив Тернопільську академію народного господарства, здобув вищу економічну освіту, працював за фахом у сільськогосподарському підприємстві. В 1997-му і 1998-му роках проходив строкову військову службу у Збройних силах України. До лав СБУ вступив у 2001 році. З 2003-го почав працювати у відділі Центру спеціальних операцій «Альфа». А в 2014-му призначений командиром групи цього відділу. Військове звання полковник отримав у травні 2018-го. За професіоналізм під час участі в АТО був неодноразово нагороджений відзнаками. Загинув під час виконання бойового завдання на Луганщині 26 травня під час обстрілу окупантами. У військового залишились дружина, донька і два сини. 2 червня президент України посмертно нагородив Руслана Мулера орденом «За мужність 3-го ступеня». У Тернополі люди із порушеннями зору організували концерт з нагоди Міжнародного дня білої тростини. Його відвідали 60 незрячих. Цим заходом хочуть привернути увагу до проблем незрячих людей із порушеннями зору, розповіла голова громадської організації «Біла тростина» Наталія Бучак. Зараз ми знаходимося у Тернопільському районному будинку культури. На сцені виступи, які підготували незрячі люди до Дня білої тростини. Василь Горошко з порушенням зору разом з учасниками тріо виконує пісню про Тернопіль. Пісня, направду, вона дуже така лірична, дуже ніжна, дуже зворушлива. Я завжди, коли я от слухаю цю пісню, мені зразу перед очима оця наша набережна, там, де оці такі сходи, знаєте, де фонтан, де цей, де отак, ну, коли ото, що по сходах вода біжить, і озеро наше, знаєте, і отак. Взагалі вона така уособлює такі дуже щирі, ніжні почуття. Євгенія Чухунова не бачить. На сцені читає вірш незрячої поетеси Ольги Гузки. Зачитала й нам на камеру. Хай пісня ця іще на сотні літ. Мені ця поезія дуже подобається. Вона настільки така оптимістична, життєрадісна. Власні твори на сцені читає поетеса з Тернополя Олена Деркач. Там не було царевичів, про різне пишу. Про наболіле, про сьогодення, про все, знаєте, чого просить душа, про те й пишу. А чому займаюся? Ну, мабуть, не можу інакше, тому і займаюсь. Я ж кажу, що пишу з 13 років, ще зі школи. За словами організатора заходу, голови громадської організації «Біла тростина» Наталії Бучак, концертну програму підготували 10 людей із порушеннями зору. Загалом 15 номерів. У нас є колектив невеличкий, які інваліди самі співають, самі вірші пишуть, самі декламірують, от вірші читають. А в програмі це вільна тема, там і про Україну, і про молитву. Марта Журавель, Юрій Багрій. Новини. Бібліотека музею «Літературне Тернопілля» стала однією із локацій 15-го міжнародного мандрівного кінофестивалю документального кіно про права людини, який цьогоріч проводять у 200 містах 22 областей України, розповіла старший бібліотекар Оксана Лихіцька. Сьогодні там репрезентували дитячий анімаційний фільм «Коли я чую спів птахів». Його переглянули учні Тернопільської школи номер 10. Також діти взяли участь у майстер-класі зі створення сюжету власного мультфільму. Детальніше в сюжеті Любові Гадомської. Сьогодні якраз був дитячий анімаційний фільм «Коли я чую спів птахів». І сьогодні у нас таке велике свято, маса дітей. Перегляд анімаційного фільму тривав 15 хвилин. Школярі почули розповідь про війну у Кот-д'Івуарі та дізналися про мрії ровесників, які пережили війну. Їх відобразили у малюнках та розповіли про власні переживання. Вони мріяли, найголовніша мрія їхня була, щоб був мир в Україні. Я подивилася фільм і намалювала, написала мир і без війни, і намалювала, ну, що коли мир, то є футбольне поле, і будинки побудовані, і діти граються. Я намалювала про мир і мрії кожної людини.
Вони мріяли про дім, і їхній дім здійснився. Вони просто робили добро і злагоду. І допомагали всім людям. Дивившися фільм, я зрозумів, що не треба бути байдужим. І я зобразив на малюнку пагорби, і на якому стоїть прапор України. І це означає, що мир і все добре. Процвітання в країні і в світі. Керівник студії дитячої анімації «Руда миша» Олена Мудра провела для дітей майстер-клас. З малюнків, які виконав кожен з 11 школярів, вони монтували сюжет майбутнього мультфільму про мир. Це буде наша така загальна назва нашого мультика «Мир без змін». Що воно є? Під нею, в принципі, підходить кожна наша історія – «Мир без змін», правда? Зараз вони працюють над тим, щоб створити сценарій про основні цінності, цінності людей, яких вони мають, які вони мають берегти. Мир, родина – це основне в нашому житті. Можливо, наш мультфільм зможе так само сколихнути чиїсь душі, щоб військові дії припинилися і далі наші країни жили в мирі. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Зазначу, завтра у бібліотеці музею «Літературне Тернопілля» покажуть фільм «Явних проявів немає» про реабілітацію жінки-військової, яка повернулася із фронту. Післязавтра фільм «Where I from». Фестиваль триватиме до 28 жовтня. І на цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого вечора і до зустрічі о 20:40.